Ще одна альтернатива магазинам – звичайний речовий ринок. Ось тут поєднується все – і речі з бутіків, і дешевий ширвжиток, і відверте барахло. Часто речі здаються непоганими, але варто придивитися, і випливають різні дефекти. Шили швидко, продають недорого. Такі речі розраховані в першу чергу на масового споживача. Одежда разнообразна, саме разнообразне производство – Польща, Турція, Китай. По суті діла, це основні производители на сьогоднішній день одежди. Будь-то бутикової колекції чи риночної. На ринку ви ризикуєте і товар купити неякісний, грошей витратити багато і головний біль отримати від спілкування з професійними продавцями. А можете і щось несподіване знайти? Тут вже як пощастить. Ну, допустимо, блузки в мене ціна от 250-300 і до 450. Ну, у меня все натуральные ткани, катун идет, эластанчик, то есть по качеству. У меня постоянные клиенты, которые приходят, визиточки, вот звонят иногда, когда обновляется товар. Ну, а платится, конечно, дороже офисные. Есть и 500, есть и 600. Такая цена. Але найчастіше трапляються речі, м'яко кажучи, не ексклюзивні. І якщо вас не лякає, що завтра ви зустрінете людину в точно такому светрі, то речовий ринок рулить. В центрі якби дуже дорого, у нас трохи цінова категорія чуть ніже, хоча ми в Турції якби покупаємо однаково. Ставлення до поношеного одягу в українців неоднозначне. Від бредливого «фе» до ошелешеного «вау». А у декого і виходу іншого немає. Фінансова криза багатьох людей примусила змінити пріоритет. Люди поставлені в таке положення, що це життєва необхідність. Тому, слава Богу, що це є, що за 15 гривень можна купити собі прекрасний світер, кашеміровий, який стоїть $500, або 600, або 800 в магазині. У піку всім модним журналам, які висмоктують з модників весь сімейний бюджет, ми спробуємо вдягнутися ось тут. Причому враховуючи усі модні тенденції. Упізнаєте? Та ні, не Стаса Шурінса. Його важко не впізнати. Це ж наша авантюристка Таня. Їй настільки припали до душі експерименти нового погляду, що вона буквально вмовила нас взяти участь ще в одному з них. Тож починаємо гру «Вдягни Таню». В ролі модних експертів – співак і стиліст. У ролі Тані – Таня. Мені б хотілося щось більш таке ніжне, але і сексуальне, щоб почухнути мої достоїнства. Мені дуже подобається образ нашого Стаса. От, я б хотіла йому подобатися. Зараз сподобаєшся. Головне, не бійся. Красиво. Сапоги така от, звісно, сюди. Жуть. Да, сапожки нужно поменять. Я думаю, що давай попробуем з цим. Сейчас попробую. Привет тебе. Ну как? Очаровательно. Я прелестна. Ну, хорошо. Но только колготки должны быть, конечно, ну, здесь другие. Ты же будешь сама. Да. Ну, в общем. Тебе как? Мне платье нравится. Все, що необхідно, Таня за допомогою зіркових консультантів вже знайшла. І головне – все в тренді весняної колекції цього року. Легко, яскраво і дуже романтично. І скільки ми винні за все це добро? $800? Стас Шурінс, здається, сам у шоці. За $100 реально можна обновити цілий гардероб. Да, можу носити. А в бутіке ти за $100 і майку не купиш. Ось вам і результат. Просто на наших очах Таня з милої симпатичної дівчини, одягненої як більшість студентів, перетворилася на абсолютно ексклюзивну панянку, яка безперечно виділятиметься з натовпу. Навіть Стас Шурінс так захопився, що не зміг втримати себе в руках і нічого не купити. Сьогодні я окунувся в цю атмосферу і посмотрел некоторые вещи. Даже купил большой шарф. Не себе, правда, но купил. За кордоном існує добра традиція. Гардероб оновлюють кожен сезон, а набридлі речі здають до спеціальних фондів. В Європі працює велика мережа фабрик, де сортують і переробляють такий одяг та взуття.
Сьогодні все більше і більше підприємців закуповують буржуйський одяг і доставляють його до нас. Це раніше секунди виглядали як суцільне звалище, де в горах одягу порпалися не дуже заможні громадяни. Сьогодні багато секундів розташовані в просторих павільйонах, речі випресовані, відсортовані, розвішані. Тепер про гігієну. Аргументи громадян, які ніколи не надінуть нібито брудний одяг з чужого плеча, розвалюються за лічені секунди. Ще на заході одяг обробляють спеціальними хімічними розчинами, потім обдають парою. Є дуже велике кількість дезінфіціруючих средств, і не всі вибирають іменно формальдегід, щоб обрабатувати цю одежду. Что хотелось бы посоветовать, если люди покупают одежду в секонд-хенде, то есть просто постирать, потому что любой наш стиральный порошок содержит в себе или формальдегид, или средство, которое я называл ниже, то есть которое также убивает бактерии, или какой-то из там 30 антибактериальных средств, то есть там будет какой-то препарат все равно содержать. То есть в этом ничего страшного нет. Далі в новому погляді. Купуємо футболки на секонді в переході та в модному магазині. Яка з них найтоксичніша? Результати вас приголомшать. Що насправді продають у магазинах під вивіскою «Митний конфіскат»? Чому речі від українських дизайнерів такі дорогущі?